У нас 20 соток городу, ми садимо і картопля, і буряки, і цибуля, і все. Господарство є? Якесь? Господарство в нас, качки, курочки. Песик, котик в нас є, так що. Наталія Костенко розповідає про своє господарство, яке, додає жінка, і тримає залишатись вдома, попри оголошену 2 тижні тому евакуацію. Їхнє село, яке просить не називати з міркувань безпеки, розташоване за 10 кілометрів від кордону з Росією. Запропонували, якщо хто хоче, хто з дітьми, той обов'язково виїжджати повинен. Але виїжджати, ну куди ми будемо виїжджати? Хто нас де жде? Ну, і бросати свою домівку. Рівноцінну домівку нам ніхто не дасть, якби щоб і комфортно було, нам і гарно було, а їхати в якийсь гуртожиток, жити в гуртожитку і потім шукати також самим житло, це теж не вихід. Староста села Юлія Яценко розповідає, з близько 100 жителів прикордонного села нині жоден не пристав на пропозицію евакуюватись. Точної цифри повідомити взагалі зараз неможливо, тому що люди виїжджають, приїжджають, хто евакуюється сам, хто залишається тут, відмовляються від евакуації. Причина евакуації, говорить староста, це обстріли російських військових, які почастішали, та близькість до кордону з РФ. Людям пропонують тимчасово виїхати до Сум. Прихисток дається на місяць. Ну, тобто людина приїжджає, може евакуюватись в певне місце тимчасової перетримки, місяць там перебувати. Але потім, так як це тимчасова перетримка, людина змушена шукати собі якесь помешкання, в якому вона потім буде жити, перебувати. Коли людина виходить з цієї тимчасової перетримки, вона залишається без доходу. Без доходу і змушена повертатись додому. Про можливість виїхати, говорить Юлія Яценко, повідомили всіх мешканців села. Частина людей їдуть самостійно, не чекаючи загальної евакуації. Як тільки посилюється десь обстріл, десь починаються активніші дії, люди забирають. Ну, це основна частина, це такі мами, молоді мами з маленькими дітками, які забирають своїх діток і виїжджають там на якийсь тиждень чи два. Ну, в залежності від ситуації по прикордонню, вони виїжджають, перебувають там, а потім повертаються. Поки ми будемо якби на своєму місці, в себе вдома, а там вже видно буде. Будемо надіятися, що гіршого не буде. Катерина Іваненко, Віталій Паденко. Суспільне новини, Сумщина.